сьогодні ми будемо готувати простенький пісний бісквіт у мультиварці. Для цього знадобиться зовсім мало. Борошно, сік у нас сливовий, сода, оцет, цукор та олія. Змішуємо цукор з соком. Трішки змішали і гасимо соду оцтом. І вливаємо сюди. Ще чуть-чуть мішаємо і додаємо інші інгредієнти. Все змішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Вийняли чашу і змазуємо олією. Виливаємо в чашу, ставимо в чашу мультиварку і закриваємо. Нажимаємо меню і шукаємо випічка. Старт. Чекаємо. Гарний, апетитний бісквіт спекла наша мультиварочка. Всім смачного, до нових випічок! Ось такий високий, пухкенький він у нас вийшов. Його можна перемазати кремом або варенням, полити шоколадом або посипати пудрою.